Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку. Маріупольський порт – найбільший порт Азовського моря і основний транспортний вузол Приазов'я. Він входить до трійки найбільших портів України. Порт обслуговує судна великої вантажопідйомності і забезпечує повний комплекс послуг, пов'язаних з вантажоперевалкою цілодобово практично увесь рік, без перерви на вихідні та свята. Минулий рік увійшов в історію підприємства як рік стабілізації та росту обсягів перероблення вантажу та виконання послуг. Збільшенню перероблення вантажу сприяло кілька факторів. По-перше, переключення експортних вантажів Донецького регіону і металургійних підприємств міста на Маріупольський порт. По-друге, злагодженість у роботі з залізницею. Завдяки тому, що третина вантажу не залежувалася, як раніше, на складі, що дозволило збільшити обсяги перероблення вантажу на 32%. Переробленню додаткового обсягу вантажу сприяла і гнучка тарифна політика у переробці та зберіганні вантажу. Маріупольський порт своєчасно сплачує за енергоносії та розраховується з бюджетом та позабюджетними фондами. Крім того, підприємство активно допомагає місту у вирішенні соціальних та екологічних проблем. У минулому році підприємство закінчило будівництво станції по глибокому очищенню забрудненої води після суден каналізаційно-насосної станції та напорного колектора. Для поліпшення розвитку економічних зв'язків міста Маріупольський порт реконструював та модернізував морський вокзал. За плідну творчу працю начальник Маріупольського державного торговельного порту Михайло Дергаусов нагороджений 6 грудня 2000 року орденом за розбудову України 4-го ступеня, а колектив порту – кришталевим рогом достатку.